Попроси мене не надіймати. Я нічого стою. З самого ранку біля будівлі Кіровоградгазу акція протесту. Люди принесли з собою шини, вимагали зустрічі з керівником. Охоронці перекрили всі входи та виходи. Пан Гладкий ховається і ніяких не йде ні на яких контакти, ні на які зустрічі. Наскільки мені відомо, що «Нафтогаз України» поширює інформацію, що квоти на газ є для міста Кропивницького, що жодних питань немає. Газ перекрили 2 дні тому, а попередили людей за день до цього. Тож жителі міста шоковані. Ми вчора заплатили за отоплення 1500 гривень, у нас однокімнатна квартира. Маленька дитина. Ми отримаємо останні гроші для того, щоб нам його не відключили. Без тепла і газу залишилися 9 навчальних закладів. Тут уже запаслися обігрівачами. На ранок сьогоднішнього дня температура в навчальному закладі в межах норми, середня по закладу 17 градусів. Явка учнів не змінилася. Однак, чи будуть уроки завтра, освітяни сказати не можуть. У нас ще тепло, але ми побоїмося, що якщо, наприклад, котельні не будуть включені сьогодні, то вже завтра буде температурний режим не в нормі. У Кіровоградгазі заявляють, перекрили подачу газу через борги у понад 3 мільйони гривень. На підприємстві теплопостачальника запевняють, це кошти, які не відшкодувала держава за субсидії населення. Тож просять газопостачальника почекати до кінця місяця. На початок березня місяця боргів від підприємства «Центрінга» взагалі не було. Це практично виник той борг, який погашається на протязі місяця, але ж вже коли буде надані розрахунки Кіровоградгазом після 6 числа. Дуже жаль, що немає співпраці з боку керівництва Кіровоградгазу. Вже телефоном керівник Кіровоградгазу нам повідомив, що відновлять газопостачання лише коли борг віддадуть повністю. В гості люди говорять неправду. Це задовженість за февраль, которая должна быть погашена до 10 марта. Нет оплаченных объемов газа и нет оплаты задолженности за февраль. Коли у людських домівках з'явиться газ та тепло, невідомо. Люди кажуть, протестуватимуть аж доки постачання не відновлять.